Міжнародний форум з питань інтеграції та кооперації смачно та економно разом з Олі та як безкоштовно навчитися заробляти. Про все це та інше далі у програмі. З вами тележурнал «Діло». Вітаю! Польща, Німеччина, Чехія, Австралія та навіть Македонія. І це далеко не весь перелік країн, представники яких завітали до Запоріжжя, аби допомогти в модернізації промислового сектору України. Що мали на меті та про що домовилися, дивіться у нашому першому сюжеті. Модернізувати промисловий сектор країни, створити індустріальні парки, зберегти робочі місця, налагодити законодавчу базу. Такі пропозиції озвучувалися на міжнародному інкофорумі з питань інтеграції і кооперації, який став чи не основною економічною подією жовтня. Масштабний захід, за словами організаторів, допоміг запорізьким бізнесменам та підприємцям презентувати запорізький регіон на міжнародній арені. Участь у форумі взяли понад 40 експертів, як з України, так і за кордону. Зокрема, були представники Австралії, Німеччини, Казахстану, Канади, Китаю, Македонії, Польщі, Туреччини, Чехії. І це перелік далеко не повний. В цілому захід відвідало з понад 500 учасників. На цих заходах, як цей форум, і потрібно вирішувати ті питання, які сьогодні не пускають Україну на захід чи на схід в економічних питаннях, які у нас сьогодні є. Сьогодні, на мою думку, дуже важливо, щоб і центральна, і регіональна влада зайняли спільну таку позицію, проактивну позицію щодо розвитку наших міст, наших областей, наших районів, регіонів, об'єднаних громад на сьогоднішній день. І дійсно підтримувала ті починання, які є у нас з вами, а їх дуже багато. Іноземні бізнесмени в цілому не проти співпрацювати з українськими та, зокрема, запорізькими підприємцями. Проте деякі побоювання стосовно партнерства існують. Тож головною метою організаторів було нівелювати їх і продемонструвати перспективи взаємодії. Ми бачимо наступне, що по мірі стабілізації економічної ситуації в нашій країні інтерес зарубіжних партнерів в нашій країні зростає. І це демонструє в тому числі форум. Кількість іноземних гостей, які приїжджають. Це говорить про те, що Україна є і завжди буде цікавою і привлекательною країною для зарубіжних інвестицій. І Запорожжя, Запорізька область, треба зіграти важливу роль для того, щоб і на карті інвестиційного інтересу ваш регіон був один із пріоритетних. У вас для цього всі є можливості, у вас є і хороша сырьова база, а саме головне, у вас є дуже хорошо професіональні люди, є професіональні кадри. Це все говорить, що об'єднав усилля власті, бізнесу, бізнес-асоціації, ви в состоянии добитися дуже хороших результатів уже саме ближайшее время. Мені дуже приємно, що цей форум проходить іменно тут. Мені хотілося б, щоб він дійсно став традиційним, щоб на цьому форумі були определенні договоренності між і бізнесом, між інвестором. Якщо взяти город Запорожжя, то, в принципі, ми готові до співпраці. Мене буквально на позапрошлой сессии було прийнято рішення о 1% пайової участі. Да? Будемо так говорити, що для любого бізнесу в сьогоднішній ситуації 10% как бы налога, будемо так говорити, при будівництві нових сооружений, зданий або там производств. Це було на сьогодні є і є таким ношей, в принципі, непосильною. Тому було прийнято рішення, що в місті Запорожжі буде 1% либо для інвестора, либо для тих підприємств, які працюють на площадці міста Запорожжя і проводять реконструкцію своїх мощностей. Цьогоріч форум поділений на дві секції. Одна з них присвячена питанням агробізнесу. В цілому ситуація в цій галузі в Україні не найкраща, кажуть експерти. Держава майже не фінансує цю сферу. Ми зараз пропонуємо уряд України і, звичайно, виносимо це на розгляд Верховної Ради, шляхи, якими можна уникнути таких негативних явищ. Ми знаємо, що кошти для підтримки галузі у нас, як кажуть, під руками. Міністерство аграрної політики – найбільший агрохолдинг в державі, тому що воно має понад 600 тисяч гектарів землі і не властиво виконує функцію, займається виробництвом. Не політикою державною, а виробництвом. Ці підприємства, їх реально працюючих понад 500. Це виноробні заводи, це кондитерські цехи, це молочно-товарні ферми, це хлібоприймальні підприємства, які належать державі. Вони не повинні бути під управлінням міністра, вони повинні бути передані в управління ефективним власникам.
За рахунок цього ми б отримали 65 мільярдів гривень в державний бюджет, який можна було мінімум 3 роки використовувати на підтримку аграрної галузі. Є інші шляхи пошуку цих коштів. Головне полягає в тому, що не відбирати останнє, що мають сьогодні фермери наші, тому що якщо це станеться, то ми, я від собі цифру, приблизно в 90 разів будемо меншу підтримку мати перерахунку на гектар, ніж наші основні конкуренти в Європейському Союзі. На інші локації своїми ідеями ділили зарубіжні гості. Зокрема, приїхала делегація із Саксонії-Анхальт, землі на сході Німеччини. Основний досвід, яким діляться німці – створення інженерної палати. Інженерні палати – це такі організації, які вирішують всі питання, що стосуються інженерів в країні. Вони мають всі функції держави. Оце реальна децентралізація. І ми хочемо поділитися цим із Запоріжжям. Запорізька обласна влада вже зробила перший крок в цьому напрямку. Під час інкоформу був підписаний протокол про наміри з інженерною палатою федеральної землі Саксонії-Анхальт про співпрацю у створенні Міжнародного союзу «Інженерна палата Запорізької області». Щодо децентралізації, то, на думку іноземних експертів, цей процес просувається в Запорізькому регіоні достатньо активно. Якщо в 2015-му було створено 6 об'єднаних громад, то цього року – ще 10. Тож території отримують все більше повноваження, відтак і більше можливостей реалізувати вже власні проекти з іноземними інвесторами. Майданчик форуму, він використовується для того, щоб могли поспілкуватися представники органів місцевого самоврядування, керівники об'єднаних громад, голови районних державних адміністрацій з експертами, поспілкуватися між собою, використати цей майданчик для того, щоб поділитися досвідом і, мабуть, найважливіше – це обговорити ці проблеми, які сьогодні є нагальними. Окрім обміну досвідом, організатори інкоформу ставили за мету залучити до нашого міста великий бізнес, адже після анексії Криму та початку АТО інвестиції в наш регіон значно скоротилися, зазначають вітчизняні експерти. Ми саме надаємо світовій спільноті, в першу чергу європейським партнерам, можливість показати, що Запорізький регіон працює, що економіка регіону виходить з важких часів і підвищує свої оберти і представити ті напрацювання, які є в нашого регіону для бізнесу, а відповідно бізнесу продемонструвати ті можливості, які надають міжнародні програми з фінансової та технічної допомоги. Промисловий сектор є достатньо вагомою складовою в наповненні держбюджету будь-якої країни. В українських реаліях ця сфера має чимало проблем. Якщо говорити про індустріальне Запоріжжя, то місцеві промисловці нарікають насамперед на високий тариф на електроенергію та вартість користування послугами залізниці. На імпортерів складнощі чекають і на митниці. Така ситуація негативно впливає на обсяги виробництва. За 2016 вони впали майже на 5%. Падіння відбулося майже у всіх галузях виробництва. Головні промисловості на 4,4%. Виробництво коксу та продуктів на переробленні на 1,5%. Виробництво хімічних речовин хімічної продукції на 3,9%. Машинобудуванні на 1,6%, металургійному виробництві на 2,6%. Зростання забезпечили лише текстильне виробництво, виробництво гумових та пластмасових виробів. Попри це, в регіоні загальний обсяг реалізованої продукції за 2016 склав 8% загального обсягу країни. Та й середня зарплатня в області насамперед завдяки промисловому сектору зросла до 5000 гривень. Водночас експерти наголошують, аби покращити показники, необхідна модернізація промислового сектору та оновлена законодавча база. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, котрий також відвідав форум, зазначив, держава й досі не використовує повністю свої резерви, зокрема щодо виходу на зовнішні ринки. Необхідно збільшувати сегмент експортованої вітчизняної продукції, водночас залучаючи інвестиції для розвитку місцевого виробництва. Влада зацікавлена в поліпшенні інвестиційного клімату, але для цього необхідні сприятливі умови, тоді як українському бізнесу і досі перешкоджають бюрократія та податковий тиск. Якщо перепони будуть подолані, зазначив Володимир Гройсман, 3% економічне зростання країна відчує вже в 2017 році. Наш уряд буквально вчора створив Національний комітет розвитку промисловості України. Цей комітет це буде виконавча структура при уряді, яка буде аналізувати сучасний стан промисловості в Україні, яка визначить дуже швидко, що потрібно зробити для того, щоб підкреслити і відкрити наші потенційні можливості. На наступному засіданні уряду буде створений офіс супроводження інвестицій.
Це буде означати єдина чиста структура в співпраці з місцевими органами влади, з Кабінетом міністрів, з українським парламентом. Буде все робити для того, щоб той, хто хоче війти працювати в Україну, зробив все швидко і успішно. Щоб ті інвестиції, які у нас є в Україні, були недоторкані. Підвищення мінімальної зарплатні 104 мільйони євро від ЄС на реформу держуправління та природоохоронний орган замість Держекоінспекції. Про все це та більше в рубриці «Економічний дайджест». Народні депутати відмовились підвищувати собі зарплати. Проголосувавши у жовтні за збільшення місячного заробітку нардепа до щонайменше 36 тисяч гривень, в перший день листопада народні обранці скасували це рішення. Між тим, мінімальна зарплата для пересічних українців наступного року зросте вдвічі і становитиме 3200 гривень. В уряді переконують, бюджет на наступний рік дозволяє безболісно втілити в життя таку ініціативу, і збільшення мінімалки не потягне за собою увімкнення друкарського станку або залучення іноземних кредитів. Євросоюз готовий надати Україні 104 мільйони євро на реформу держуправління. Передбачається, що 90 з них будуть направлені на бюджетну підтримку і 14 – на допомогу технічного характеру. Перший транш у розмірі 10 мільйонів євро має бути перерахований вже на початку 2017-го. Не раніше повідомляли, що Україна очікує до кінця нинішнього року отримати від ЄС другий транш макрофінансової допомоги у розмірі 600 мільйонів євро. Проте новий голова правління ЄС в Україні посол Гюг Мінгареллі заявив, що це стане можливим лише після скасування заборони на експорт лісу, а також після врегулювання надання соціальної допомоги вимушеним переселенцям. Третій транш також у 600 мільйонів євро був відстрочений вже на наступний рік. Природоохоронний орган замість Держекоінспекції. У рамках концепції реформування системи природоохоронного контролю планується створити 10 міжрегіональних територіальних підрозділів служби замість 28 існуючих обласних управлінь ДАІ. Нова структура формуватиметься за принципом еколого-ресурсних та еколого-техногенних округів. Міністр екології та природних ресурсів Остап Семерак вважає, що сьогоднішня Держекоінспекція – це пострадянська структура, методи роботи якої – це тиск на підприємців, відсутність реального громадського контролю та закритість інформації про результати перевірок. Новостворена Державна природоохоронна служба, за словами міністра, буде не карально-контролюючим, а природоохоронним органом. Інформаційний буклет стосовно об'єктів приватизації 2016-2017 років нещодавно був оприлюднений Фондом держмайна України. Торги з продажу найбільш масштабного виробника карбіду та аміаку Одеського припортового заводу заплановані на грудень поточного року. Голова Фонду держмайна Ігор Білоус пообіцяв особисто долучитися до процесу інформування про об'єкти малої приватизації. Зокрема, виїздити на місця, проводити переговори з органами місцевого самоврядування та спілкуватися з регіональними ЗМІ. Завжди доречний до вашого столу. І це не тільки про майонез. Кетчуп, олія, гірчиця та оцет. Торгівельна марка «Оліс» запрошує до столу. Ця компанія перебуває на ринку з 1996 року. Серед видів продукції, які присутні на ринку під цією торговою маркою, значаться соняшникова олія, кетчуп, ячиця та оцет. Але основним видом ось вже як два десятиліття залишається майонез. Запорізькому споживачеві добре відомі і Оліс Провансаль, і Оліс Екстра, а також столові, апетитні, білоруські традиції, чудовий і багато інших. Головний інгредієнт майонезу цієї торгової марки – соняшникова олія власного виробництва. Вона виготовляється з насіння українського соняшника та проходить 5 стадій очищення. Майонез виготовлюється виключно з натуральних продуктів – ніяких барвників, консервантів та штучних домішок. Саме тому цей продукт Оліс користується попитом на українському ринку. Несмотря на своє французьке происхождение, майонез давно считается нашим любимым соусом. Бессмертный салат оливье, сельдь под шубой, мясо по-французски невозможно приготовить без хорошего майонеза. Поэтому он совершенно справедливо считается незаменимой заправкой ко многим блюдам. Не зря говорят, с хорошим майонезом можно съесть практически все. Особой популярностью пользуется торговая марка «Национальные белорусские традиции». Изначально эта продукция
производилась по заказу наших белорусских партнеров. Но она так понравилась украинскому потребителю, что мы стали ее производить не только на экспорт, но и для внутреннего рынка. Мы производим такие виды продукции. Майонез различной жирности, масло дезодорированное, вымороженное, кетчуп, горчицу и разливаем уксус. Звично для нас гірчиця, готовий соус чи то зерна відомі людям вже декілька століть. І хоча в Древньому Римі та Греції зерна гірчиці приносили в дар богам, пізніше, приблизно в 15 столітті, у французьких монастирях вже готували соус, пробувати котрий могли вже і прості смертні. Саме завдяки французам кулінарний світ збагатився багатьма різновидами гірчиці, серед яких і нинішня від торгівельної марки «Оліс». Наша горчица готовится по классической рецептуре, без использования крахмалов, ароматизаторов и пользуется спросом у покупателей за свои вкусовые качества и неповторимую остроту. Ориентируясь на потребителя с разными вкусовыми предпочтениями, наша компания выпускает продукцию нескольких торговых марок. Это всем известная торговая марка «Оліс», а также «Солнечная Країна» и «Пищепром». Ще один із різновидів продукції – кетчуп. Смачний, стиглий, червоний помідор з домішком сумішей, коріандр, паприка, мускатний горіх. І це далеко не все, що в цілому утворює неповторний смак кетчупу «Оліс». Рецепти – комерційна таємниця компанії, але всі вони не передбачають використання штучних барвників або консервантів. Від самого початку виробництва фірма приділяє велику увагу якості своєї продукції. – Поєднання з постійною модернізацією виробництва, збільшенням обсягів та контролю якості – це дає головний результат. «Оліс» залишається одним з найбільших виробників майонезів на Україні і впевнено виходить на нові ринки збуту. Наша фірма відома благодаря нашому качеству, неповторимому вкусу нашої продукції. Благодаря тому, що у нас високе качество, наша продукція пользується спросом не тільки у нас в Україні, але й за її пределами. Прискіпливий вхідний контроль, мікробіологічні дослідження, тестування виготовленої продукції в лабораторії європейського рівня документально підтверджують безпечність продукції, виготовленої торгівельною маркою «Оліс». Наше предприятие сертифицировано по системе FSSC 22000. Данный сертификат получает только предприятия, выполняющие требования международных стандартов по пищевой безопасности. На сегодня наш потребитель достаточно требователь, он достаточно осведомлен. И вот наличие внедренной и работающей системы по пищевой безопасности обеспечивает нашему предприятию конкурентные преимущества, открывает выход на мировой рынок. «Оліс» не стоїть на місці. На підприємстві розробляють та впроваджують нові технології та нові види продукції. Хочу уделить особое внимание нашей новинки торговой марки сметаны, майонезу да борщу. Этот новый продукт на рынке уже нашел своих покупателей. В данный момент наше развитие зависит от развития нашей страны. К сожалению, сейчас непростые условия. Мы боремся за то, чтобы мы сохранили рынки сбыта и наших сотрудников на рабочих местах. Хотел бы наших потребителей заверить в том, что мы производим качественный, достойный продукт с минимальными затратами. Но, естественно, для них будет ценовая политика минимальная. Ну и с благодарностью пригласить их покупать нашу продукцию. На сьогодні фірма «Оліс» представлена у всіх регіонах України і має власну дилерську мережу. Крім того, вже тривалий час продукція запорізького виробника відома в країнах ближнього зарубіжжя та в Європі. Це вкотре підтверджує – «Оліс» завжди доречний до вашого столу. У Запоріжжі стартував безкоштовний проєкт з опанування IT-технологій. В першу чергу для найменш захищених верств населення. Експерти запевняють, навчитися сучасній професії вдасться за 2,5 місяці. Не є таємницею, що IT-сфера є однією з найбільш високооплачуваних в Україні. Справжні фахівці можуть розраховувати на зарплату від 5-6 тисяч гривень для початківця на посаді системного адміністратора до 2-3 тисяч доларів на місяць для керівника проєкту у великій компанії. Найпопулярніша професія галузі – це розробники. Далі йдуть тестувальники, менеджери проєктів і системні адміністратори. І, напевно, ця галузь чи не єдина, де диплом не головне. Роботодавці більше уваги приділяють не наявності корочки технічного
класного вишу, а реальним знанням та практичним навичкам. Для того, аби здобути їх, комусь потрібно кілька років, а комусь вистачає і кількох місяців. В жовтні в нашому регіоні стартував проєкт під назвою «Посилення IT-потенціалу Запоріжжя». Він має за мету допомогти запоріжцям отримати знання, які в майбутньому допоможуть не просто працювати в IT-галузі, але й відкрити власну справу. До занять вже приступили 22 людини. Серед них – представники громадських організацій, багатодітні мами, демобілізовані воїни АТО та переселенці. Всі вони мають різний рівень обізнаності в IT-сфері, але спільну мотивацію – бути затребуваним на ринку праці. Ми позиціонуємо тому, що веб-програмуванню на платформі WordPress може навчитися будь-який людина, який навіть раніше ніколи не займався веб-програмуванням. От чому? Тому що сам процес обучения достаточно адаптирован к уровню, да, новичок, с одной стороны. И с другой стороны, сама платформа WordPress достаточно простая в своем использовании. Навчання в рамках проекту «Посилення IT-потенціалу Запоріжжя» безкоштовне. В нинішніх економічних умовах це непогана альтернатива вишам. Отримуючи таку освіту, учасники проекту заощаджують не одну тисячу гривень. Ще одна перевага – час. Викладачі переконують, 2,5 місяці достатньо, аби здобути необхідні знання. Здесь будет органично совмещено как лекционное занятие, так и практические. Причем практические будут непосредственно и в самом лектории, да, то есть когда они все собраны вместе, да, и какие-то вещи отрабатывают. Но также домашние задания, которые необходимо выполнять индивидуально. Соответственно, каждый участник, он будет разрабатывать веб-сайт для своей общественной организации. То есть на выходе, по окончанию обучения, каждый из участников создаст свой уникальный индивидуальный сайт для общественной организации. В Україні достатньо давно практикується надання безкоштовної освіти у галузі IT. Це онлайн-курси. Як приклад, нещодавно відкрита вітчизняна платформа «Прометеос» лише за 3 місяці роботи нарахувала понад 50 тисяч зареєстрованих користувачів. І за прогнозами експертів, число онлайн-студентів до кінця року сягне 250 тисяч. Але, за словами викладачів, навчатися, як то кажуть, наживо значно ефективніше. Я вчився однажды в Академії «Шаг», но не закінчив його. По определенным причинам. Теперь хочу немножко наверстать все это, догнать и влиться. Эта сфера очень интересная, сейчас развивается довольно-таки быстро. Вот. Ну а цель, хочется попробовать себя в этой сфере и работать в сфере фриланса и разработки сайтов в интернете. Создавать сайты хотелось бы научиться. Причем так хорошо их создавать. Аби посилити IT-потенціал області, організатори незабаром планують реалізувати такий самий проєкт і у Бердянську. І додають, подібні курси відкривали також в Одесі та Києві. Однак навчання там вартувало приблизно 6 тисяч гривень. Запоріжці ж першими зробили його безоплатним. Те, що майбутнє за IT, сумніву немає, адже окрім нинішнього проєкту, нещодавно у Запоріжжі було проведено всеукраїнський IT-форум, котрий немало небагато зібрав близько 2 тисяч учасників. Тож будемо сподіватися, що і нинішній проєкт поповнить кількість місцевих IT-жників, тим самим піднімаючи економічний зріст країни. На все добре, зустрінемось незабаром на телеканалі Z. З вами був тележурнал «Діло».